Олег Мельник – старший майстер з ремонту обладнання доменного цеху на комбінаті «Азовсталь» групи «Метінвест». Говорить, часто їздив у відрядження за кордон, утім все одно повертався до рідного міста та до улюбленої справи. Торік за проєкт нової системи охолодження доменної печі чоловік отримав золоту зірку «Метінвесту». Разом із командою працювали близько року. Задача стояла экология, вот, чтобы вы понимали, система охлаждения потребляла морскую воду. Порядка доменная печка потребляет в час 4000 кубов. То есть, если умножить на сутки, на месяц, на год, это мы перекачивали море постоянно. Сейчас мы этого уже не делаем, она потребляет ту взятую воду один раз и только подпитывает 5 кубов в час. Вимогливий, розумний, ще й професіонал. Так характеризують пана Олега колеги. Працюємо чим вже довго, блін. Я вже працюю в цеху 25 років. І у нас, як говориться, між нами проблем не виникало. Стараємося працювати професіонально. Блін. Я вже багато знаю і вже на практиці багато пройшов. Що він, як? І за це ми розуміємо друг друга з полуслова. Після роботи одразу додому, у свій оазис, де зустрічають багаторічні сосни, модрини, ялинки, берези та ялівець, про який і розповідає. Пахне можжевельник, да? Ось він можжевельник. Коли проходиш, вот он. І коли дощ йде, стоїть запах можжевельника. Пишається й маленькою ялинкою. Як ви думаєте, скільки років їй? Їй років стільки, скільки моєму внуку. Я посадив її при народженні його. Вот ей 6 лет. Там занимаюсь насаждениями такими, которыми как бы был маленький ботанический сад. Но жена занимается, любит цветы. Поэтому вот у нас весной это петуни, осенью в этих горшках хризантемы. Я занимаюсь, люблю вечно зеленые, поэтому занимаюсь вот такими растениями, как соснами, елками, смарагдами. Пан Олег полюбляє відпочивати у власному лісі, який надихає його на реалізацію нових проєктів. Карина Анциферова, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало».